позиція центральних органів виконавчої влади, що займається протидією економічної злочинності. Однак це не тільки в чистому виді правоохоронний орган, а ще спеціальний орган виконавчої влади, однією з функцій якого є аналітична функція, яка закріплена законодавчо. Чого вона вибирає? Виявляє зони ризиків в економіці та надає свої пропозиції для їх усунення. Крім того, бюро протидії вчиненням правопорушень, що посягають на економічну безпеку саме держави. Йдеться про правоохоронну складову. Основні функції органів ВИП – це захист публічних фінансів, сприяння розвитку легального бізнесу, детінізація національної економіки, поліпшення бізнес-клімату, впровадження міжвідомчих аварійних взаємодій для забезпечення безпеки країни. Територіальне управління ВИП Полтавської області зареєстровано в грудні 2022 року. Перші детективи та аналітики почали працювати з лютого 2023 року, тобто з початку нового бюджетного року. Однак через військовий стан та недостатнє фінансування створення територіального значно затягнулося. На сьогодні штат територіального управління укомплектований наполовину. На зараз в територіальному управлінні ВБП Полтавської області працюють працівники з різним досвідом освіти та роботи. Зокрема, ті, які раніше працювали в органах прокуратури, в органах національної поліції, ДБР, фіскальної служби. Основні сфери економіки, в якій працює територіальне управління, це податкова сфера, санкційна політика щодо держав Російської Федерації та Республіки Білорусь, відшкодування ПДВ, податку на додану вартість, гральний бізнес, бюджетна сфера, дуже важлива, грошово-кредитна або інвестиційна сфера, енергетичний ринок, підакцизна сфера, митна сфера тощо. Аналітики у своїй роботі використовують ризик-орієнтований підхід. Такий підхід передбачає виявлення ризиків в економіці та здійснення відповідальних заходів щодо їх усунення. Тобто така мова йде про профілактику правопорушень в сфері економіки або правопорушень, що посягають на інтереси держави. Для ефективної протидії економічної злочинності важлива також відповідальна реакція регуляторів та контролюючих органів на рекомендації аналітиків БЕП. Налагоджена взаємодія з ними та повноцінний доступ до відповідальних баз даних. Наразі в цих питаннях є складнощі як юридичні площини, так і на практиці.